Благословенный Бог наш завжди, ныне и повсякчас, и на веки вечные. Аминь. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Слава Ісусу Христу. Нех będzie похвалений Ісус Христос. Вітам Państwa bardzo serdecznie, ксьонц Mateusz Deweniuk. Zapraszam do obejrzenia transmisji Nieszporów z wystawieniem Płaszczennicy oraz Juczni Jerozolimskiej. Nabożeństwa Wielkiego Piątku odprawiane są w Katedrze Grecko-Katolickiej we Wrocławiu. Przewodniczy im ordynariusz Eparchii Wrocławsko-Gdańskiej, ksiądz biskup Włodzimierz Juszczak. Podczas Nieszporów wspomina się cierpienie i śmierć Chrystusa. Na zakończenie Nieszporów Płaszczennicę, czyli ikonę całunu, w który owinięto Zbawiciela przed złożeniem do grobu, wynosi się do publicznej adoracji i pokłonu. Jucznia Jerozolimska natomiast to nabożeństwo, podczas którego w sposób szczególny wspomina się pogrzeb Zbawiciela i opłakuje się go leżącego w grobie. Sława Ojcu i Synu i Świętemu Duchowi, i nyni powsiakczas i na wieki wieczni. Amin. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть і поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Благослови, душа моя, Господа, Господи Боже мій, Ти верми великий, Ти одягнувся величою красою, Ти світлом наче ризою покрився, Ти розіп'яв неначе намет небо, Ти збудував Твої горниці в водах, і гіз хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру, вітри своїми посланцями учиняєш, полум'я вогнене слугами своїми. Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається повіки вічні, безодний немов одежею покрив її, понад горами стали води. Перед погрозою Твоєю вони тікали, перед голосом грому Твого тремтіли. Підвелися гори, зійшли долини до місця, що Ти їм призначив. Погоставим границю, якої не перейдуть, щоб знову покрити землю. Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами. Усю звірину, що в полі вони напувають, дикі осли та масять свою спрагу. Нагад ними кублиться небесне птаство, з-поміж ріок дає свій голос. Ти напуваєш гори своїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх. Вирощуєш траву для скоту, зелена вжиток людям, щоб хліб із землі добували. Вино, що серце людське звеселяє олій, що від неї ясніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське. Насичується дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх, на них гніздяться птиці, бусли на кипарисах їхнє житло, високі гори для оленів, скелі для зайців притулок.
Ти створив місце, щоб значити пори, сонце знає свій захід, наводиш темряву ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дібровні. Левенята рікають за здобичу своєю, Боже, від Бога для себе просять. Ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вечора. Яка їх твої діл, Господи, сила? У мудрості все ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике, прешироке, у ньому плазунів без ліку, звірів малих і великих. Там кораблі проходять, і левіатани, кого ти створив, щоб ним бавитися. Усі вони від тебе дожидають, щоб дав йому свій час поживу. Коли даєш їм, вони збирають, як розтуриш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид свій, як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються у свій порох. Зійшлеш свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, вона стрясається, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому моя пісня, Господі, я веселитимусь. Нехай грішники землі щезнуть, і беззаконні більше нехай не буде. Благослови душе моя Господа, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Мирі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир, звисоди, спасіння душ наших, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим, входять до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея Франциска, папу римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, просвященішого митрополита нашого Кирєвгена, боголюбивого єпископа нашого Кирила Володимира, чесне презвітерство у Христі діяконство, за весь причет і людей, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережний народ наш, за правління і за все військо, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За місто це, за кожне місто, село, країну і за тих, що вірою живуть в них, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владычицю нашу Богородицю и Преснодіву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Господи, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, візвав я до тебе, вислухай мене. Вислухай мене, Господи. Господи, візвав я до тебе, вислухай мене. Почи голос моління мого, коли я взиваю до тебе, вислухай мене, Господи. Нехай направиться молитва моя, як кадило перед тобою, підношенням рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи. Постав, Господи, моїм устам сторожу до дверей губ моїх варту, не дай схилитися серцю моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творить беззаконня, ні ласощих їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'є мене і виправляє, а олія грішно нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхні скинуть у щелини скелі, то почують, що слова мої любі. Не мов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їхні кості перед Адом. Бо до Тебе, Господи, мій Боже, мої очі, до Тебе прибігаю не губи душі моєї. Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від серця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся, скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю. Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю, тайно розставили сильце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене. Нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався б мною. До тебе, Господи, взиваю і кажу, ти моє прибіжище в землі живих, ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати мені твоєму. Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчиниш. З глибин зиваю до тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Нехай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого. Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в тебе є прощення. Усе створіння змінилося від страху, коли побачило, що ти, Христе, висиш на хресті. Сонце потьмарилось, основи землі сколихнулися, усе співстраждало з Творцем світу. Господи, що з волі своєї терпів за нас страждання, слава тобі. Задля імені Твого надіюсь на тебе, Господи. Надіюється душа моя на славу Твою, надіюється душа моя на Господа. Беззаконні нечестиві люди, чому ж ви укладаєте задуми безумні? Навіщо життя всіх на смерть ви засудили? Ой, диво велике, Творець світу віддається в руки беззаконників.
і чоловіколюбець підноситься на хрест, що визволити заду в'язнів, які все вагають. Довготерпеливий Господи, слава Тобі! Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Як побачило тебе слове, сьогодні на хресті предепорочна діва, по материнському від жалю зайшлася, і серцем дуже побивалась, та гірко зітхаючи слибини в душі усе заголосила. О, горе мені, божественне дитя моє, горе мені світло світу, навіщо заховався від очей моїх, Отче Божий? Навіть ангельські хори вжахнулись, зиваючи, незбагнений Господи, слава Тобі! Бо в Господа мирі світ куплення велике в нього, він висвободить Ізраїль від усього беззаконня його. Як діва, що непорочно тебе породила, побачила тебе, Христе, повічено на дереві, Творця світу і Бога, то гірко заплакала. Сину мій, де поділася краса обличчя Твого? Не можу дивитись, бо не по правді розпинаю Тебе, але незабаром встань, щоб я побачила Твоє з мертвих на третій день воскресіння. Хваліть Господа всі народи, хваліть Його всі люди. Сьогодні владика створінь стоїть перед Пилатом, його творця засуджують на хрест. Він як агнець добровільно приходить, щоб його прибили цвяхами, бік йому пробили. Губкою наповнюй то, хто манну, як дощ силав. По лиці дозволяє себе бити Спаситель світу, і Творця всіх висміють його ж раби. За розпинателя він умоляє свого Отця, кажучи, Отче, відпусти їм цей гріх, бо не знають беззаконні, яке злочинять. О, яка велика любов Господа до людей! Велике буде нас Його милосердя і вірність Господа повіки. Як могло беззаконне зборище засудити на смерть? Царя всього створіння і не соромилося, коли він нагадав йому всі добродійства, питаючи, народи мій, що я тобі заподіяв, невже ж я не сповнив юдею чудами? Хіба не воскресив я мерців одним своїм словом? Чи не лікував усяку недугу і неміч? Що ж ви мені за це віддаєте, чому забули мене? За оздоровлення завдаєте мені рани. За життя немов злочинця вбиваєте та вішаєте на хресті свого добродія, наче беззаконника законодавця, і як підсудного царя всього. О, Господи, довготерпеливий, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Страшна і преславна таємниця сьогодні діється на очах наших, схоплено неосяжного, того, хто визволяє Адама від прокляття зв'язано, того, хто знає всі таємниці, душі несправедливо допитують, того, хто безодню зачинив в'язницю, вкидають. Перед Пилатом стоїть той, перед ким з острахом стоять небесні сили,
Створителя вдаряє рука, яку він створив. На хрест засуджено судді живих і мертвих. У гріб кладуть того, хто ад зруйнував. Незлобний Господи, що все витерпів з милосердя свого. І всіх спасаєш від засудження, слава тобі. Премудрість прості. Світло тихе, святої слави безсмертного Отця Небесного. Свято блаженного Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, побачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця і Сина, і Святого Духа Бога. Достойні єси у всі часи оспівуваним бути, голосами преподобними, Сину Божий, що даєш життя всьому світу, ради чого весь світ славить тебе. Будьмо уважні, мире всім. Премудрість, будьмо уважні. Поділили ризи мої між собою, і за одежу мою кидали жереб. Боже, Боже мій, зглянься наді мною, чому ти мене покинув? Поділили ризи мої між собою, і за одежу мою кидали жереб. Премудрість, з книги виходу читання, будьмо уважні. Господь розмовляв з Мойсеєм віч на віч, так як говорить людина з людиною. А потім Мойсей повертався до табору. Слухаш його Ісус Навин, ще хлопчина, не полишав намету. Мойсей сказав Господеві: «Глянь, ти кажеш мені, виведи народ цей, та ти не сповістив мене, кого пошлеш зо мною». А ще й сказав у мені: «Знаю тебе на ім'я і ласку ти знайшов в очах моїх. Тож, коли я справді знайшов ласку в твоїх очах, дай мені знати твої путі, щоб я пізнав тебе та знайшов ласку в твоїх очах. Та зглянься й на те, що це твої люди, Господь сказав. Я сам піду з тобою і дам тобі спокій». І Мойсей відповів йому: «Коли не йтимеш ти сам особисто, то й не виводь нас звідси. Та й почім же буде пізнати, що я знайшов ласку в твоїх очах? Я й народ твій, як не потім, що ти йдеш з нами. Тим відрізнимось ми, я і твій народ, від усіх народів, що на лиці землі». Господь сказав Мойсеєві: «І те, що ти зараз бажаєш, зроблю, бо ти знайшов ласку в очах у мене, і я знаю тебе на ім'я, і говорив Мойсей. Покажи мені, благаю, твою славу». І Господь відповів: «Я появлю перед тобою всю мою доброту і виголошу перед тобою ім'я Господа, і милуватиму, кого милуватиму, і милосердуватимусь, над ким буду милосердуватись». І додав: «Лиця ж мого не можна тобі бачити, бо людина не може бачити мене і жити». Далі Господь сказав: «Ось місце, коло мене стань на цій скелі, я проходитиму, і як проходитиме моя слава, я поставлю тебе в щілині скелі, і моєю долонею
покрию тебе, поки не перейду. Поклали мене в глибоку яму, у темряву та в тінь смерті. Господи Боже, мого спасіння, я вдень кличу, ночі перед тобою скаржусь. Поклали мене в глибоку яму, у темряву та в тінь смерти. Премудрість. З книги пророка Ісая читання. Будьмо уважні. Так говорить Господь, ось пощастить слузі моєму. Він вознесеться, піде вгору, стане вельми великим. І як жахалися численні, глядівши на нього, вигляд його не мав нічого людського в собі. Так здивує він багато народів, царі затулять рота свого, бо таке побачиш, що їм не оповідалось. Довідається про таке, чого не чули. Хто повірив тому, що ми чули, кому рамене Господнє об'явилось? Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь із землі сухої. Не було в ньому ні виду, ні краси, ми бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений останній між людьми чоловік болів, що зазнав недуги. Немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений. І ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому. Його ранами ми вилікувані усі, як вівці, ми блукали. Кожен ходив своєю дорогою, провини нас усі Господь поклав на нього. Його мордовано, та він укоряв, покорявся і не розтуляв своїх уст. Немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами, не відкривав він уст своїх. Насильно скорим судом його вхопили. Хто з його учасників думав, що його вирвано з землі живих, і що за гріхи народу свого його побито аж до смерті? Гріб йому призначили разом з безбожниками і між злочинцями його могила. Хоч він і не вчинив насильства, і не було обману на устах у нього, та Господь схотів придавити його стражданнями. Якщо він принесе своє життя в покуту, то побачить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. Після трудів душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох, їхні беззаконня понесе на собі. Тому я дам йому як пай при многих. Він буде і сильним, і буде ділити здобич. Бо видав на смерть свою душу і був зачислений до лиходіїв, коли взяв на себе гріхи багатьох і за грішників заступався. Премудрість. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано, бо знищу мудрість мудрих і розум розумних знівечу. Де мудрий, де учений, де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не спізнав Бога в Божій мудрості,
то Богові вгодно було спасти віруючих глупотою проповіді, коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, а для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу мудрість і Божу могутність. Бо нібито не мудре Боже, мудріше від людської мудрості, немічне Боже, міцніше від людської сили. Погляньте, брати, на знання ваше, небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити сильних, і незначне світу, та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. Тож через нього ви у Христі Ісусі, який став нам мудрістю від Бога і оправданням, і освяченням, і відкупленням, що було, як написано, хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться. Та я, коли прийшов до вас, брати, не прийшов звіщати вам свідоцтво Боже високомовними словами чи мудрістю. Ні, я вирішив не знати нічого іншого між вами, як тільки Ісуса Христа і то розп'ятого. Алілуя! Мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї. Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай в очах їх потемніє, щоб не бачили. Алілуя, премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мире всім. І духові твоєму. Від Матея святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважені. В той час всі первосвященики і старші народу скликали ладу на Ісуса, щоб вбити Його, і зв'язавши Його, повели й видали правителеві Пілатові. Тоді Юда, що зрадив Його, побачив, що Його засудили, розкаявся і вернув назад 30 срібняків первосвященикам і старшим. Зрішив я, сказав, видавши кров невинну, ті ж відповіли, що нам до того, ти побачиш. Тоді він кинув гроші в святиню, пішов геть і повісився. Первосвященики взяли ті гроші і кажуть, їх не годиться класти до скарбоні, бо це ціна крові. Порадившись, вони купили за них ганчарське поле, щоб ховати там чужинців. Тому це поле й досі зветься полем крові. Тоді здійснилося слово пророка Єремії, що каже, і взяли вони 30 срібняків чину того, що був очинений синами Ізраїля, і дали їй за ганчарське поле, як Господь мені велів був. Привели вони Ісуса перед правителя, і правитель спитав його, чи ти цар юдейський? Ісус відповів, ти кажеш. Та коли первосвященик і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього, хіба не чуєш, скільки свідчать проти тебе? Він не відповів їм йому ані на одне слово, так що правитель вельми дивувався. А на свято Пасхи правитель звик був відпускати народові одного в'язня
якого вони хотіли. Був же тоді визначений в'язень, що звався Варава, і от коли вони зібрались, Пилат каже до них: «Кого бажаєте, щоб я відпустив вам, Вараву чи Ісуса, що зветься Христос?» Знав бо він добре, що вони заздрости видали його. І коли він сидів на судищі, його жінка прислала йому сказати: «Нічого не роби праведникові чому, бо я цієї ночі в сні багато витерпіла заради нього». Та священик і старші намовили народ просити, щоб пустив Вараву, Ісуса видав на розп'яття. Заговорив правитель і сказав їм: «Кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам?» Ті відповіли: «Вараву». Каже до них Пилат: «А що маю робити з Ісусом, що зветься Христос?» Чи відповіли: «Нехай буде розп'ятий». Він спитав, що злого вчинив він. Вони ще більше стали кричати: «Нехай буде розп'ятий». Пилат, бачачи, що нічого не діє, заколо дедалі більшає. Взяв води, вмив перед народом руки і каже: «Я не винний крови праведника чого, ви побачите». Народ же відповів, кажучи: «Кров його на нас і на дітей наших». Тоді відпустив їм Вараву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття. Вояки правителя, взявши Ісуса преторію, зібрали на нього всю чоту. І роздягнувши його, надягнули, накинули на нього червоний плащ. І сплівши вінець тернини, поклали йому на голову і дали тростину в праву руку. Потім, падаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, били, брали тростину і били його по голові. І, насміявшись з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киренеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Прибувши на місце, що зветься Голгота, тобто череп, дали йому пити вина, змішаного жовчі, але він, покоштувавши, не хотів пити. Ті ж, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоби його стерегти там. Над головою в нього прибили напис, за що його засуджено: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Один зі злочинців, що висів, зневажав його, кажучи: «Хіба ти не Христос, спаси себе і нас?» А другий озвався, скартав його і мовив: «Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Ми, бо несемо кару гідну наших учинків, цей же не зробив нічого злого». І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм». Ісус сказав до нього: «Істину кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раю». Ті, що проходили мимо нього, лихословили його і кивали головою, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за тидні будуєш знову, спаси себе самого. Якщо ти син чоловічий, зійди з хреста». Та само і первосвященники насміхались з книжниками та старшими, кажучи: «Інший спасав, себе спасти не може. Він же цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам Бог казав: «Я син Божий». Так теж і розбійники, що були з ним розп'яті, ображали його. Від 6-ї години темрява настала по всім краю аж до 9-ї години. А коло 9-ї години Ісус прокинув, скрикнув сильним голосом, кажучи: «Елелі, елелі, лема савахтані», тобто: Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, бачивши, це казали: «Він Іллю кличе». І негайно один з них підбіг, взяв губку і, намочивши її оцтом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші казали: «Лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати». Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа.
Тоді завіса храму роздерлась на двоє від верху аж донизу, земля затряслася, скелі розпались, гроби відкрились, багато тіл святих померлих встали, і вийшовши з гробів по його воскресінні, війшли в святе місто і багатьом з'явились. А сотники, ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякались і мовили: «Це справді був Син Божий». Тому що то була п'ятниця, то щоб тіла не лишили в суботу на хресті, бо був великий день тієї суботи. Юдеї просили Пилата, щоби переламали їм голінки і зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що він уже помер, голінок йому не ламали, але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же протекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве, і він знає, що говорить правду, щоби ви теж увірили. Бо сталося те, щоби збулось Писання, кість у нього не буде проламана, і знову іще Писання каже: дивитимуться на нього, на того, кого прокололи. Було ж там багато жінок, які дивились далека, вони слідом йшли за Ісусом з Галилеї і служили йому. Між ними Марія Магдалина, Марія мати Якова та Йосифа і мати синів Заведея. Як же настав вечір, прийшов заможній чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, що й сам був учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат велів видати тіло. Йосиф взяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав свій порожній гріб, що його вищик був у скелі, і, прокотивши до входу гробу великий камінь, відійшов. Була там Марія Магдалина і інша Марія, що сиділи проти гробу. Слава довготерпінню Твоєму, Господи! Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо й за святішого Вселенського архієрея Франциска, папу римського, блаженнішого патріарха, нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кирія Євгена, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо й за Богом бережний народ наш, за правління, за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо й за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, милостивий чоловік, любить Бог, єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Коли з дерева Ариматейський Йосиф зняв тебе життя всіх мертвого, він смир плащаницю обернув тебе, Христе, і з любов'ю заходився серцем і устами обціловувати нетлінне тіло Твоє, перейняти острахом радісно крикнув до Тебе: слава приниженню Твоєму, чоловіко любче. Господь царю ювелич він зодягнувся, коли в гроб
виновному за всіх. Поклався ти всіх визволителю, то однорой всіх, побачивши тебе, вжахнувся. Кайдани порвалися, ворота поламалися, гроби повідкривалися, мертві повставали. Тоді Адам з подякою радісно кликнув до тебе: «Слава приниженню твоєму, чоловіка любше!» Він бо утвердив вселенну, і вона не порушиться. Коли ти, Христе, неописаний і безконечний за Божою природою, дав себе добровільно у гробі з тілом замкнути, ти замкнув тайники смерті, спустошив усе адове царство, і цю суботу сподобив твого божественного благословення, слави та світлості. Домові твоєму, Господи, належить святість на довгі дні, коли небесні сили бачили, як беззаконники тебе, Христе, немов обманці оклевечували, і як вони гробний камінь опечатали руками, як і пробили твої пресвітлі груди, стрепенулися від немовного твого довготерпіння, але співрадіючи з нашими спасіннями кликали до тебе. Слава приниженню твоєму, чоловіку любше! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Тебе, що світом немов різою зодягаєшся, зняв Йосип з Никодимом, і бачивши мертвого наго непохилованого, ревним плачем заплакали, і ридаючи промовили: «Жалю наш найсолодший Ісусе, побачивши тебе на хресті повислого, сонце негайно мороком покрилося, і земля зо страхом тряслася, і роздерлася церковна завіса. Ось тепер бачу, що заради мене добровільно прийняв смерть. Як поховаю тебе, мій Боже, або якою плащаницею обгорю, якими ж руками діткнуся нетлінного тіла, та які щедрі пісні заспіваю на твій відхід, величаю страсті твої, оспівую похорон з воскресінням, кличучи, Господи, слава тобі!» Благообразний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло твоє, на
Nagranie z nabożeństwa nieszporów z wystawieniem płaszczennicy oraz juczni jerozolimskiej można obejrzeć na stronie internetowej eparchicerkiewnet.pl. Dziękuję serdecznie Telewizji Polskiej za realizację tej transmisji. Zapraszam do wspólnej modlitwy również jutro. Życzę Państwu zdrowia i Bożego błogosławieństwa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Знявши з креста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою овив і пахощами покривши у гріб новий положив. Благо, образний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою овив і пахощами покривши у гріб новий положив. Премудрі, благослови. Благословений Христос Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Утверди Боже святу православну віру навіки вічні. Пресвята Богородице, спаси нас. Чесніше від херовимів, незрівняно славніше від серафимів, що без утління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Преосвященний Владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, що задля нас людей, задля нашого спасіння, страшні муки, животворний хрест та добровільне поховання з тілом прийняв. Прийняти зволив молитвами пречистої своєї матері, святий славний, сефальний апостолів, преподобний і боносний отців наших, і всіх святих помилуй і спаси нас, як благий і чоловіка любець. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі Христі, брати і сестри, після довгої великопостної підготовки наближаємось до світлого праздника Христового Воскресіння. Сьогодні Велика П'ятниця. З огляду на приділений нам антиновий час, зустрічаємось у нашому соборі в дуже ранній годині. Але протягом цього сьогоднішнього дня в наших церквах у Польщі, в Україні та по цілому світі будуть служити вечірні та будуть покладені в Господньому громі плащаниць, тобто ікони з зображенням на полотні мертвим Христовим тілом. До Божого гробу реально або віртуально буде приходити сьогодні та завтра наш народ
щоби поклонитись Спасителеві, який своїм воплоченням, своїми стражданнями і смертю на хресті та своїм воскресінням відкрив нам небо і дарував життя вічне. Звичайно, смерть людини – це травматичне пережиття. Викликає вона жаль та біль найближчих. Щоби молити за усопших, але також, щоби полегшити пережиття найтруднішого часу, часу жалоби родині, традиційно перед похороном при домовині молимось спільно, моляться члени родини, сусіди, знайомі. Сьогодні ми також символічно зібрані при мертвому Христовому тілі. Не відчуваємо, однак, смутку та розпуки. Відчуваємо радше вдячність за те, що Христос віддав своє життя за нас, за наше спасіння. Цю вдячність доповнює ще радість з Його воскресіння, якого надходження відчуваємо. Тому наше чуванення при плащаниці, незалежно де і як воно збувається, повинно бути переповнене вдячністю за Христові страждання, за Його смерть і воскресіння, перенесені для нашого спасіння. Можемо молити сьогодні, приєднуючись до молитви автора сьогоднішньої стихири на стиховні, яку ми співали в часі покладення Христового тіла до гробу. Ось тепер бачу тебе, що заради мене добровільно прийняв смерть. Як поховаю тебе, мій Боже, або якою плащаницею обгорну, якими ж руками дітнусь нетлінного твого тіла, та які щедрі пісні заспіваю на твій відхід. Величаю страсті твої, оспівую твій похорон з воскресінням, кличучи, Господи, слава тобі. Запрошую всіх використати сьогоднішній та завтрашній день для молитви при Господньому гробі. Можна це зробити по-різному. Наші церкви повинні бути сьогодні і завтра відкритими. Можна піти до церкви та поклонитись перед плащаницею, зберігаючи, однак, приписи епідемічної захороди щодо пам'яті, щодо п'яти можливих учасників церковних молінь та щодо мінімальної двохметрової взаємної відстані від себе. Не буде можна, однак, цілувати слідів Христових ран, зображених на плащаниці, лише буде можна виконати доземні поклони перед плащаницею. При плащаниці буде можна молитись також віртуально, використовуючи для цього образ з камер присутніх в нашому соборі. Ще сьогодні, зараз після цієї вечірні, щоби використати призначений нам час, будемо молитись літургійними текстами Єрусалимської утрині. Завтра, у Велику Суботу, у годині 17, буде в нашому Вроцлавському соборі служити Божественна літургія Святого Василія Великого з вечірнею, яку буде можна оглядати у прямому ефірі на каналі ТВП3 Вроцлав. Завтра також о годині 22 будемо служити вже великодні богослужіння, почавши від Великої Воскресної утрині. Однак будуть вони доступні вже тільки за посередництвом наших стаціонарних камер. В неділю, в день світлого праздника Христового Воскресіння, телевізійний канал ТВП «Культура» буде вести від години 9 рано пряму трансляцію Великодньої літургії з нашого Вроцлавського собору. В суботу та в неділю будемо також посвячувати онлайн Великодні Пасхи. У зв'язку зі зміною від найближчого понеділка, тобто від 20 квітня, санітарних норм щодо числа осіб, які будуть могли бути присутніми в церквах на богослужінні за засадою одна особа на 15 квадратних метрів, у другий день свят Христового Воскресіння, повторюю, в другий, а не в перший день Великодніх свят, у більших наших храмах буде могло прийти до церкви більше, як досі, число вірних.
Прошу, однак, в цій справі сконтактуватись зі своїм парохом, який буде зорієнтований, скільки людей буде можна прийняти в храмі. Нехай наші моління при Господньому гробі, чи то в часі реальної, чи віртуальної присутності у храмі, будуть формою нашої духовної вдячності Христові за Його воплочення, за страждання і смерть на Христі та за Його славне воскресіння задля нашого спасіння. Молитовна присутність при Господньому гробі нехай також скріпляє нашу віру у Христове воскресіння та у наше вічне життя в небі. Всім бажаю радісного та глибокого духовного пережиття цих останніх днів Страсного тижня. Слава Ісусу Христу! Слава на віки! Істотній, животворній, нероздільний тройчі, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Вишні, бой на землі мир, людям благовоління. Слава Вишні, бой на землі мир, людям благовоління. Слава Вишні, бой на землі мир, людям благовоління. Господи, губи мої відкрию, саме сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрию, саме сповістять хвалу Твою. Господи, почуй мою молитву, Твої вірності на кривуху своє домолюби моєї. Вислухай мене в Твоїй правді і не входи сюди своїм слугою, бо ніхто живих не виправдається перед Тобою. Бо мою душу гонить ворог, життя моє топче в землю, і населює мене пітьмі, як давно померлих. Дух мій тривожиться в мені, серце моє жахається в мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над всіма вчинками Твоїми, і над ділами рук Твоїх міркую. До Тебе простягаю мої руки, моя душа, мов спрала земля, Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій. Не крить в обличчя від мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Вкажи мені дорогу, якою слід мені ходити, бо до Тебе я підношу мою душу. Спаси мене, Господи, від ворогів моїх, бо до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Нехай Твій добрий дух веде мене по рівній землі. Живи мене, о Господи, імені Твого ради. У справедливості Твої виведи з роботи мою душу. І в гніві Твоєму знищ моїх супротивників. І вигуби всіх набитерів душі моєї, бо я Твій слуга.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духови, и ныне и повсякчас, и на веки вечни. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тобе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Мирі Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир, свисоди, спасіння душ наше, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея Франциска, папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, просвященнішого митрополита нашого Кирєвгена, боголюбивого єпископа нашого Кирі Володимира, чесне презвітерство у Христі діяконство, за весь причет і людей, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За місто це, за кожне місто, село, країну і за тих, що вірою живуть в них, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного і все життя наше Христу Богові віддаємо. Господи, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо мир і свято вічна. Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Вони навколо вступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх. Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Я не вражитиму і розказуватиму про діла Господні. Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на рожі. Від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших. Господи, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благообразний Йосиф, знявши з Христа пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою овив, і пахощами покривши в грібновий положив. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді ад умертвив ти в листіння Боже слава. Коли ж і померлих із глибин підземних воскресив ти, і сили небесні взивали до тебе життя давче, Христе Боже, наш слава тобі. І нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Ангел при гробі з'явився жінкам і раносицям, і кликнув: мир не лежить мерцям, а Христос не знає тлінності. Величаємо Тебе, життя давче Христе, що за нас учора розп'явся і у гріхи поклався, і оживляєш Ти преславну мертвих. Блажені непорочні, що ходять в законі Господнім. Життя давче, як Ти умираєш, як у гробі перебуваєш, смерті царство Ти руйнуєш, і заду мертвих визволяєш. Вони не чинять беззаконня, ходять його дорогами. Величаємо Тебе, Ісусе Царю, дав шановуємо погреб і Твої страждання, якими спас Ти нас від тління. Ти повелів заповіді Твої пильно зберігати. Все Царю Ісусе Христе, що землі поклав межі у малому гробі нині, перебуваєш Ти, що мертвих із гробів підводиш. Буду прославляти Тебе в правоті серця, навчаючи законів правди Твоєї. Життя давше, Ісусе Христе, у гробі Ти поклався і смертю своєю смерти знищив і подав світові життя. Дорогами свідчень Твоїх я втішаюсь, як найбільшим багатством. У гріб Христе Ти зійшов, але не залишив божества свого. Все це таке дивне і воднораз преславне. Твої свідоцтва моя втіха і настанови Твої порадою мені. У гріб Тебе, Христе, новий поклали в людську ж природу, і відновив і воскрес велично із мертвих. Дорогою велінь Твої поспішатиму, коли Ти пошириш моє серце. Життя Христос зазнав смерти, Він смерти визволив смертних, і всім нині дарує життя.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духові. Оспівуємо Тебе слово, як усі Бога, з Отцем і Святим Духом, і Божественне Твоє, славимо погребання. І нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, Чиста Богородице, і прославляємо вірно триденне погребання Сина Твого і Бога нашого. Щеща в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, пребосовенну, славну, владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Ти, Господи. Бо благословилося Твоє ім'я і прославилося Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Достойна є величати Тебе, життя давше Христе, що ворота аду зруйнував і насилля дияволське розорив. Твої мене створили, укріпили, в розумі мене, і я заповідей Твоїх навчуся. Достойно є величати Тебе, життя давче, що на хресті руки простягнув і зруйнував владу ворожу. Ді, що Тебе бояче побачив, що мене розвеселяча, бо я надіявся на Твоє слово. Ужахнулася земля і сковало сонце, як Ти спасе незахідне світло, Христе, у гріб зайшов. Твоя правда, Ти укріпив землю, і вона стоїть твердо. У новому гробі його сив побожний Тебе спасе, ховаючи боговгодні пісні похоронні, змішані з риданням, співає. Від усякої лихої стежки струмую я ноги, щоби пильнувати Твоє слово. У гріб Ти зайшов, світла Створителю,
с тобою світло сонця зайшло, здригнулася земля, проповідаючи, що всього ти творець. Я поклявся і постановив пильнувати твої присуди справедливі. Ілом своїм у гріб ти зайшов, незахідний світлоностю, стерпіти цього сонце не могло, і ще опівдні померкло. Наставили грішники тенета на мене, та я від заповідей твоїх не відхилився. На короткий час в гробі ти заснув, та й помер лихо живив. А як воскрес, то воскресив усіх, віддіку спочилих благих. Уста мої відкриваю і зітхаю, бо велінь твоїх бажаю. Твоє розп'яття, Христе, і похорон, нині величаємо піснями, бо всі ми вірні твоїм погребом звільнилися від смерти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Безначальний Боже, спокон вічний Сину і Святий Душе, благовірний народ повсякчас бережи, і як добросердний спасай всі. І нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Пренепорочна життя мати, чиста я диво, від незгод церковних люд віхорони, і подай мир світові благая. Ще в мирі, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддаємо. Тобі, Господи. Бо Ти святий єси, Боже наш, що на славному престолі Херувінському спочиваєш, і Тобі славу восилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь, всі народи пісню приносять.
похорон мій, Христе. Зланься на мене і помилуй мене, як чинишиш тими, що люблять ім'я Твоє. Зняв з хреста Тебе, Аріматеєць, плащаницею обернув, і в гробі Тебе ховає. Спрямуй мої стопи за Твоїм словом, ніяке беззаконня нехай не запанує наді мною. Мироносиці прийшли до Тебе, миро принесли Тобі, премудро Христе мій. Потоками з очей моїх лються сльози, бо я не зберігав закону Твого. Йосифе преславний, поховай тіло, Христа життєдавця. Правда об'явлень Твої вічна, врозуми мене, я буду жити. Йосиф зник димом, як будь-якого мерця, Створителя ховаю. Господи, щедро Твоїх безліч, судом Твоїм оживи мене. Сину Божий, царю всього, мій Боже, мій Творче, як же Ти таких страждань прийнявся? Нехай наблизиться молитва моя до Тебе, Господи, врозуми мене за Твоїм словом. Сили небесні зо страху жахнулись, побачивши, що Ти мертвий. Нехай моє благання дійде до Тебе, Господи, визволь мене за Твоїм словом. Тим, що зі страхом і любов'ю страсті Твої почитають, подай гріхи прощення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Кройце наш Боже, Отче, Сину і Душе, помилуй нас грішних. І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Зволь діво Твоїм слугам бачити воскресіння Твого Сина. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх, а низький хор здивувався, бачивши до мертвим зарахованим Тебе спасе, що силу смерті знищив собою Адама, підняв та за усіх визволив. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх, наше миро зі сльозами учениці жалібно змішуєте. Запита світоносний на ангел при гробі мироносиць, гляньте на гріб і зрозумійте, що воскрес Спаситель з гробу.
благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх, рано на світанку, мироносиці поспішали до гроба Твого плачучи, але з'явив всім ангелі прорік, пора голосіння минула, не плачте, про воскресіння ж звісіть апостолам. Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх, мироносиці жінки, що з миром прийшли до гробу Твого спасери дали. Ангел же їм сказав, мовивши, чому між мертвими живого шукаєте? Він бо як Бог воскрес із гробу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Поклонімося Отцю, і Сину, і Святому Духові. Святій Тройці в одній сутності, серафимами взиваючи, свят, свят, свят єси, Господи, і нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Життєдавця породивши Ти, Діво, Адама з гріха визволила, Єві радість замість смутку подала, а відпалих від життя повернув до нього той, що з тебе тіло прийняв, Бог і чоловік. Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи, бо Ти є цар миру, Христе Боже наш, і Тобі славу силаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Просиши у Пилата причисте тіло, Йосип обгорнув його плащаницею чистою, і намастивши миром з пахощами поховав у новому гробі. А жінки-мироносиці вранці прийшли і виголосили, яви нам, Христе, як провістив Ти воскресіння. Омилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедро Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене плотою з беззаконня мого, і гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє знаю, гріх мій завжди переде мною. Проти Тебе єдино я зрішив, і перед Тобою зловчинив. То й правий Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Цемо беззаконня я зачатий, і в ріках родила мене мати моя. Себо істину полюбив єси, невідомий таємний мудрості своєї явив Ти мені. Окропи мене і сопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість веселі, зрадіть кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисто створи мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого,
и Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і Духа Владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визвіль мене від вини крові, Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та все палення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордив. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм сіом, і нехай будуються стіни Єрусалимські. Тоді подобає собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій терці. Богородичу. Богородицю, Матір Світла, в піснях звеличаймо. Наридай наді мною, Мати, бачивши в робі Сина, що Його Ти в лоні зачала. Сіменно, бо воскресну і прославлюся, і вознесу за славою безупинно, як Бог. Що з вірою і любов'ю Тебе величають. Слава Господи святому погребанню Твоєму, предивному народженню Твоєму надприродно. Я не зазнала болі, була щаслива, Сину споконвічний, а нині, коли бачу Тебе, Боже мій, мертвим і без віддиху, меч скорботи страшно пробиває серце моє, але воскресни, що я взвеличеною стала. Слава Господи святому погребанню Твоєму. З волі моєї мати земля покриває мене, а безсторожі аду тремтять, бачивши, що одягнений окровавлену одежу на руги. Бо ворогів подолав я хрестом, як Бог знову воскресну і возвеличу Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Нехай все створіння радіє, нехай веселяться всі люди на землі, богат ворога полонено, нехай жінки з миром мене зустрічають. Я визволю правоча Адама з праматір'ю Євою, і на третій день воскресну. Нагридай наді мною, Мати, бачивши в робі Сина, що Його Ти в лоні зачала. Сіменно, бо воскресну і прославлюся, і вознесу за славою безупинно, як Бог. Що з вірою і любов'ю Тебе величаю.
Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хвалить Господа з неба. Хвалить Його на висотах, бо тобі належить пісня Боже. Хвалить Його всі ангели Його, хвалить Його всі воїнства небесні. Бо тобі належить пісня Боже. Хвалите Його сонце і місяцю, хвалите Його всі ясні зорі. Хвалите Його ви небеса небес і води, що над небесами. Нехай вони ім'я Господнє хвалять, бо Він повелів і створились. Поставив Він на віки вічні і дав закон, що не перейде. Хвалите Господа землі, всі морські звірі. Вогонь, град, сніг і туман, і буйний вітер, який виконує Його слово. Нехай вони ім'я... Гори усі пагорби, садовина і усі кедри. Звір дикий, скот усілякий, гаді птах крилатий. Царі землі усі народи, князі усі земні судді. Хлопці, дівчата, старі разом з юнацтвом. Нехай ім'я Господнє хвалить високе ім'я Його єдине, величе Його понад землю і небо. Він підняв ріг народу свого, хвала всім Його святим синам Ізраїля, народові, що Його близькі. Співайте Господеві нову пісню, а хвалу Йому на зборі праведники. Нехай Ізраїль своїм творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться. Нехай хвалять ім'я Його танком, при бубні, при гарфі, нехай Йому співають. Господь був ласкавий до народу свого, оздоблює перемогою покірних. Нехай торжествують праведні у славі на своїх ложах, нехай ликують. Нехай хвала Божа буде на устах у них, і двосічний меч у руці в них. Щоб між народами чинити відплату, між племенами покарання. Щоб їхні царів закутив кайдани, а їхні вельмож у залізні окови. Щоб суд написаний над ними вчинити, те слава всіх його преподобних. Хвалите Бога у святині Його, хвалите Його тверді і сили Його. Хвалите Його за Його подвиги великі, хвалите Його Його величі безмежні. Сьогодні гріб тримає того, хто все створення своєю могутністю держить. Камінь покриває того, хто небо добром сповняє. Спить життя тремтих, і Адам з кайдані визволяється. Слава проведенню Твоєму, благий, яким Ти все довершив, подаючи нам, як Богу, покій вічний, і все святе Твоє воскресіння з мертвих. Хвалите Його звуком рогу, хвалите Його на арфі і на гусла. Що це за видовище бачимо, що це за відпочинок сьогодні? Це споконвічний цар, що стражданням довершив спасіння. Відпочиває в гробі, нам подає новий відпочинок. Йому ми нині заспіваємо, воскресний Боже. Судити землю, бо ти цариш повіки, і маєш безмірно велику милість. Хваліте Його на бубні танком, хваліте Його на струна й сопілечі. Прийдіть, погляньмо на наше життя, що лежить у гробі, щоб воно оживило тих, які лежать у гробах. Прийдіть сьогодні, погляньмо на сплячого з роду Юди, та закличмо згідно з пророцтвом Богові нашому. Лігти заснув, як лев, хто піднесе тебе царю, але встань власною силою, Господи, що добровільно дав себе за нас, слава тобі. Хваліте Його на дзвінких цимбалах, хваліте Його на учних цимбалах,
усе, що живе, нехай хвалить Його Господа. Йосиф випросив тіло Ісуса і поховав Його в новому своєму гробі. Бо Його з гробу, як зі світлиці, треба було вийти. Господи, що владу смерті подолав і відчинив людям двері раю, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Сьогодні великий день, Мойсей таїнственно заздалегідь відзначив, кажучи, благословив Бог день сьомий, бо це благословенна субота, це день відпочинку, коли спочив від усіх діл своїх єдинородний Син Божий, Він, звершивши через смерть спасіння, відпочив тілом і повернувся воскресінням на ново до того, чим був, даруючи нам життя вічне, як єдиний милосердний чоловіколюбець. І нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Преблагословенна ти, Богородице Діво, бо воплочений з тебе полонива. Покликав Адама, усунув прокляття, визволив Єву, переміг смерті, ми ожили. Тому співаючи кличемо, благословений Христос Бог наш, що на це зволив, слава Тобі. Слава Тобі, що світло нам показав. Слава Вишній Богу, і на землі мир, людям благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі. Славимо Тебе, дякуємо Тобі заради великої Твоєї слави. Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Син Єдинородний Ісусе Христе і Святий Душе, Господи Боже, Анче Боже, Син Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву. Ти, що сидиш при правиці Отця, помилуй нас. Ти, бо один лише святий, ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця, амінь. Щодня буду тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки вічні. Сподоби, Господи, сьогодні без гріха зберегтися нам. Благословений Ти, Господи Боже, Отців наших, і хвальне і прославне ім'я Твоє на віки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословений Ти, Владико, в розумі мене установами Твоїми. Благословений Ти, Святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди. Молюсь, Господи, змилися наді мною, вирікуй мою душу, бо гріх мій перед Тобою. Господи, до Тебе я прибігаю, навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Бо в Тебе є джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло. Добавляй ласку тим, що визнають Тебе, Святий Боже. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Прийдіть, вшануймо незабутнього Йосифа, що вночі прийшов до Пилата і життя всіх випросив. Дай мені цього безпритульного, що не мав де голови прихилити. Дай мені цього приходня, що його учень лукавий видав на смерть. Дай мені цього чужинця, за яким, ридаючи, голосила його мати, бачивши на хресті розп'ятого, і по-материнському промовляла: «Ой, жалю, дитино моя, ой, горе, світло моє, улюблене серце моє». Симеоном, бо провіщене святині сьогодні справдилося, моє серце мечем прибито. Ти ж на радість свого воскресіння поверни мій плач. Поклоняємося страстям Твоїм, Христе, поклоняємося страстям Твоїм, Христе, поклоняємося страстям Твоїм, Христе, і святому воскресінню. Будьмо уважні. Мире всім. Премудрість, будьмо уважні. Благообразний Йосиф, знявши з Христа пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою вив, і пахощами покривши у гріб новий положив. Ти, що держиш кінці світу, Христе, зволив гробові задержати себе, що від пекельної загибелі визволити людей, і воскрес, ожививши нас, як Бог безсмертний. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Воскресне, Господи, поможи нам, і визволи нас імені Твого ради. Боже, нашими вухами ми чули, батьки наші оповіли нам. Воскресне, Господи, поможи нам, і визволи нас імені Твого ради. Премудрість. З книги пророка Єзекіїла читання. Будьмо уважні. Рука Господня була на мені, і вивів мене Господь у дусь, і поклав мене серед долини. Долина ж та була повна костей, обвів і мене на круги тних, а було їх дуже багато по долині, і всі вони були присухі, і промовив до мене: «Сину чоловічий, що живуть ці кості?» Я відповів: «Господи, Боже, Ти знаєш». Тоді сказав до мене: «Пророчи над цими кістками і скажи до них: висухі кістки, слухайте слово Господнє. Так говорить Господь Бог до цих костей: ось я веду вас дух, і ви знову живете. Я обкладу вас жилами, ви поростете тілом,
Я вкрию вас шкірою, вкладу в вас дух, і знову живете, і зрозумієте, що я Господь. Я прорік, як мені було наказано, і як я пророкував, виник шум, і ось настав рух, і кістка до кістки стала наближатись. Глянув я, як ось на них жили, і поросли вони тілом, а зверху вкрила їх шкіра. Та не було в них духу, і він сказав до мене: «Проречи до духа, проречи сину чоловічий, скажи до духа, так говорить Господь Бог, із чотирьох вітрів прийди духу, та й дихни на них повбиваних, щоб вони ожили, і я прорік, як він звелів мені». І вийшов до них дух, і вони ожили, та повставали на ноги, сила силенна люду. Тоді він сказав до мене: «Сину чоловічий, оті кості – це все дім Ізраїля, вони кажуть. Кості наші вислухли, надія наша пропала, прийшов кінець нам. Тому пророкуй і скажи їм, так говорить Господь Бог: ось я відчиню гроби ваші і виведу вас, мій народе, з гробів ваших, і приведу вас назад в ізраїльську землю, і зрозумієте, що я Господь. Як відчиню ваші гроби, та й виведу вас, мій народе, з гробів ваших, і дам вам дух мій, і ви знову оживете, і я розміщу вас на землі вашій, і зрозумієте, що я Господь. Я сказав і зроблю це, слово Господнє». Воскресне, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь обох Твоїх ніколи. Хвалитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповім про всі Твої чудеса. Воскресне, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь обох Твоїх ніколи. Премудрість. До Коринтян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття. Недобра ваша хвальба, хіба не знаєте, що трохи закваски заквашує усе тісто? Усуньте стару закваску, що ви були новим тістом, так як і ви є і присні, бо Пасха наша, Христос принесений у жертву. Отож, святкуймо не у старій заквасті, ані у заквасті злоби і лукавства, а в опрісноках чистоти і правди. Христос нас викупив від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: «Проклят усякий, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама перейшло в Ісусі Христі на погань, і щоб ми вірою прийняли обіцяного Духа». Алілуя, алілуя. Алілуя! Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають в лице Його ті, що ненавидять Його. Алілуя! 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 Як ще заєдим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск. Алілуя, алілуя, алілуя. Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться. Алілуя, алілуя, алілуя. Прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання. Слава страстям Твоїм, Господи! Будьмо уважені на другий день, що після п'ятниці зібралися первосвященники фарисеї до Пилата і кажуть: «Ми пригадали собі, пане, що той обманник ще за життя сказав був, і я по трьох днях воскресну. Вели отже, щоби гріб був добре забезпечений, аж по третій день, щоби часом не прийшли його учні та не вкрали його, і не сказали людям, він воскрес із мертвих. І буде ця остання обмана гірша за першу». Пилат каже до них: «Маєте сторожу, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гріб, запечативши камінь, і поставили сторожу. Слава довготерпінню Твоєму, Господи! Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святіша Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава Преосвященнішого, архієпископа митрополита нашого Кирєвгена, боголюбивого єпископа нашого Кирволодимира, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що чекають від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Сповнім ранішню молитву нашу Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помої, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Подай, Господи. Ангела миру, вірнаставника, охоронця душ і тів нашого Господа просім. Подай, Господи. Прощення, відпущення гріхів і прогрішень нашого Господа просім. Подай, Господи. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу Господа просім. Подай, Господи. Остави час життя нашого в мирі покаяння і скінчити у Господа просім. Подай, Господи. Християнської кончини життя нашого безболісне, бездоганної, мирної і доброго двіту на страшному суді Христовому просім. Подай, Господи. Пресвяту, пречисту, пребосовенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Амінь, Господи. Бо Ти благий чоловік, любить Бог, єси, тобі славу воссилаємо, чую Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. О, мире всі. І духові Твоєму. Голови ваші, Господеві, преклоні. Горі, Господи. Нехай буде влада царства Твого благословена, дуже прославлена Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Премудрість. Благослови.
Благословенный Христос Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру навіки вічні. Пресвята Богородице, спаси нас. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів. Що без отіння Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Преосвященний Владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, що задля нас людей, задля нашого спасіння, зволив добровільно покластися в гробі і вступив до аду молитвами пречистої своєї матері, святих славних севальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, і як благий, і чоловіко любить. Амінь. Благо. Потірі кров свята біжить.